Моє вітання, товариство! Сьогодні відео присвячене перевірки моїх ідей, експериментальних ідей. Значить, я намагаюсь зрозуміти, що може бути мені таким, знаєте, додатковим плюсиком, який допоможе мені покращити мої тренування, мій тренувальний процес в цілому. Що я маю на увазі? В мене є такі думки завжди постійно про те, що можна додати до свого тренувального процесу, щоб покращити або мати якийсь більш позитивний вплив на мій тренувальний процес, бо в нас ж головна ціль – це вибігти Сідней з 3:15. Тож сьогодні в мене перевірка ідеї того, як же ж охолоджувати себе в біг в такій жаркій погоді, як в Саудівській Аравії. Ого! Сьогодні, значить, у нас 7 вечора. Вже 30 градусів на вулиці тепла, що вже, як би то ви розумієте, да, жарко. Невеличкий вітерець є, він приємний, це великий плюс, але цього недостатньо. Значить, ідея полягає в тому, що я привіз холодильник з льодом, заливаю в нього воду, і прикол в тому, що в мене є портативний душ, який я замовив на AliExpress. І думка моя така, що я бігаю, значить мені там жарко, всі діла, коротше, мені треба остудитися, щоб не перегрітися і так далі і тому подобне. Я підбігаю до машини, включаю цей портативний душик, освіжаюсь і побіг далі. Так, зараз у мене тренування достатньо коротке, я зараз бігаю там 35, 40 хвилин, 50 хвилин, і воно більш потрібне мені, наприклад, в кінці вже тренування, коли я пробігся, мені жарко, просто хочеться остудитись. Але на майбутнє, коли там буде довгий біг або швидкісні роботи, це в моєму розумінні може бути таким приємним бонусом, коли ти там біжиш важке тренування, підбіг, освіжився і побіг. Виглядає цей портативний душик ось так. Це, там, не знаю, $30 на AliExpress приблизно. Занурюємо його в лід, в воду з льодом і остужаємося. Наступне, що я хочу перевірити, це мій фонарик. Я ніколи з ним ще не бігав, нещодавно замовив на Амазоні. Називається він Nightcore. Подивився купу оглядів на Ютубі, поспілкувався з штучним інтелектом. Каже, що це класний фонарик. Сьогодні це і перевіримо, бо минулого разу я вибіг трошечки пізніше, було вже дуже темно. І коли біг назад до машини, я машину просто потеряв. Я її не знайшов. Було дуже темно, взагалі нічого не видно. Тут на пляжі жодного фонарика, нічого немає. І прийшлось трошечки бігати по цим викатаним дорожкам, тропам, шукати машину. Ось. Ну, я побіг. Зустрінемось через декілька секунд. Тренуваннячко закінчилось. Так, я зараз швиденько роблю тут ось такий поворот. На вулиці насправді вітер, я не хочу дуже сильно себе обливати, щоб не захворіти. Працює. Так, швиденько зараз почне литися. Давай! Отак воно в мене мало в моєму голові будь. Зараз воно має накачати його. Давай. Я думаю, що воно занадто високо висить. Не проштовхує воду. Ну ти мене підставляєш. Йоп. Пішов. Він, напевно, щось там не попало. Так, пішов. Ого. Так, отака, значить, іде. Ого, водичка. Йо-моє. Ну вона, напевно, градусів 5. Ого. Ух. Їдрісь, мадрісь, прекрасно. Гарна ідея. Ідея працює. Прикольно. Мені сподобалось. До речі, про ліхтарик. Перевірив я цей ліхтарик. Класно, як бачите, він зараз і на мене світить. Перш ніж ми перейдемо до наступних ідей і експериментів, які я намагаюся тут перевірити, хочу вам розповісти трішечки про те, як пройшов 3-й тиждень тренувань. Нагадаю вам, що в мене 20-тижневий цикл підготовки до марафону в Сідней. Ціль на Сідней в мене це вибігти з 3:15. Тренуюсь я сам, тож все лежить на моїх особистих плечах. Щось вони тут мечать. Я додав 10% до своїх об'ємів тренувань на вело та
пробіжках. В цілому було гарно, по почуттям добре, відчувається трішечки невеличкий дискомфорт в цих надкісницях своїх, але я продовжую з ними боротись потрошечки. Що, гляньте, чорний верблюд. Бачили колись чорного верблюда? Це такий Кендрік Ламар. Субота, сьогодні довгий біг. Ну як, довгий в даному моменті, в моменті цього тренувального циклу. 55 хвилин в кінці першої зони. Але біжиться важко біля моря. Висока вологість. Взагалі немає вітру. І трошечки таке страждальне. Але є розуміння, що його треба зробити. Покласти в копілочку зроблених тренувань. Такі тренування пропускати не можна. Просто бо жарко. Чи не дуже приємно. Ще 20 хвилин. Значить, наступна ідея, яку я тут перевіряю, вона обумовлена тим, що у мене знову почала трішечки так неприємно побалювати надкісниця. Я б сказав, що, знаєте, це таке схоже відчуття, як наче це все потрішечку починається. Дуже дивно, не знаю на що і звідки цього воно все береться. Враховуючи те, що після підготовки до Праги я відпочивав 18 днів, не бігав. І вроді би в мене нічого вже не боліло. Я думав, ну все, пройшло. Зараз потихеньку буду розбігуватись і все буде окей. На перші 2 тижні я робив по 3 бігових тренування. Зараз в мене по 4 бігових тренування. Але воно вже потрішечки, потихенечку починає побалювати. Можливо, воно в мене вже буде хронічним, я не знаю. Можливо, мені з цим просто жити. Тож сьогодні я пробую, не тільки сьогодні, взагалі ці 2 тижні, я пробую занурювати ноги в холодну воду. Як завжди, в мене є ревізоровський термометр. Перевіряємо температуру водички, щоб поняти взагалі, холодно це занадто чи не занадто. 6 градусів. 6 градусів, плюс тут багато льоду. Можливо, воно опуститься ще нижче. Ну, давайте пробуємо. Да, після тренування, звичайно, це дуже приємно. Не дуже багато місця тут для них. Я чому сиджу в туалеті? Бо це ж мокра зона. Я думав, що зараз воно все розілється. То я сів на всякий случай в туалеті. Я, до речі, минулого року, коли готувався... Не минулого року, брешу. 24-го року, коли готувався до Токіо, купив собі оцю, знаєте, надувну ванну, в яку ти засипаєш льод, і приймаєш оці льодяні ванни, як Вім Хофман. Айсмен. Неймовірний мужик, який сидить безкінечну кількість годин, хвилин в льодяній воді і прекрасно себе почуває. Я тоді вирішив теж спробувати. Я тоді вже тренувався, це було літо, готувався до марафона в Токіо. І насправді після тренування на вулиці, я тренувався тоді пізно ввечері, десь в 9, в 10. Була там температура 28, 29. Ти прибігаєш, занурюєшся в льодяну воду, в якій там температура була тоді градусів 5-6. Але з цими ваннами проблема в тому, що в нашому кліматі в день плюс 45, плюс 50. Вода, по-перше, вона нагрівається там дуже сильно. Треба дуже багато льоду принести з ресторанів, зібрати зі всіх, принести купу льоду, щоб ту воду гарячу знову охолодити. Ти занурився лише там на 3-4 хвилинки. В мене найбільше було 7 хвилин, мені здається, я сидів. По відчуттям це взагалі прикольно, це класно. Якщо ви ніколи не пробували залізти отак от по шию в льодяну воду градусів 5, рекомендую. Спробуйте, це прикольно, але підготуйтесь. Почитайте щось там з Вімом Хофманом, з цим. Він цікаво це все розповідає, як там все треба робити, дихати і так далі. І це була прикольна штука, але вона не практична. В мене не було, знаєте, такого маленького генератора, який би ту воду ганяв і остужував. Мені майже кожні 3-4 дні потрібно було всю воду звідти спускати, мити його всередині, тому що коли там дуже жарко в день,
ця ванна, ця вода починає там чуть ли не цвісти. Я не знаю, коротше, ця ванночка всередині, резинка ця покривається таким, знаєте, як нальотом неприємним. Вона велика, там 300 літрів, напевно, було. Коротше, ну це бочка просто, це неймовірна, і купа води, купа льоду. Супер непрактична тема. Я потім якось вже воно в мене відійшло, я перестав в ній сидіти, я декілька разів хворів теж, не знаю від неї чи ні. І все, потім ця ідея в мене відійшла, і я коли вже хотів знову до цього повертатись, бо мені в цілому воно подобалось, особливо там, ну, перед сном. Я класно спав, наприклад, після тренування, посидів там 3-4 хвилинки, ти вилазиш такий весь красний, як рак. Гарно спиться, прекрасне відчуття взагалі. Я думав купити таку, знаєте, яка має маленький генератор, який працює і ганяє, по суті, воду постійно і охолоджує паралельно. Але, по-перше, це дуже дорого. На вулиці залишити генератор, який буде працювати під температурою 45 градусів, 40 градусів в тіні. Я не думаю, що він довго попрацює, якщо чесно. І я не думаю, що він насправді і справиться. Ну, типа на вулиці, коли така жара, він намагається охолодити таку кількість води. В мене були, коротше, сумніви. Тому я вирішив його не купляти, залишив ту ідею. І да, в Саудівській Аравії це було прекрасно, враховуючи, яка в нас тут жара, але це супер непрактично. Якби було місце, де його поставити в квартирі або в будинку, то да, це було б класно. Менше геморроя, легше було остужати ту, охолоджувати воду. В цілому, по відчуттям окей. Враховуючи, що, звісно, тут багато ще льоду. Я сподіваюся, що може там 5 градусів нормально. Я думаю, що хвилин 10 я висиджу. Найголовніше не пересидіти і по ітогу не захворіти. Буду продовжувати все це робити наступні дні до кінця. Подивимося, чи буде якийсь позитивний ефект. Переходимо до наступної ідеї. Другий тиждень тренувань пройшов теж гарно. Я вже почав бігати в другій зоні, почав робити десь такі, знаєте, невеличкі відрізки, 10 хвилин в другій зоні, 10 хвилин в першій зоні. Потихенечку теж в мене збільшується об'єм. В цілому в мене зараз найдовше тренування, яке я робив, в мене вийшло 60 хвилин. 10 хвилин в другій зоні, 10 хвилин в першій зоні. По почуттям гарно, приємно бігти трошечки швидше, ніж всі ці останні тижні, коли я бігав лише там по 6 хвилин, повільненько, спокійненько. Зараз вже набагато цікавіше. Наступний мій експеримент, який я вирішив додати на ці 2 тижні, це дихальні вправи від Віма Хоффмана. Я в минулому казав вже, що я я дивився його відео перед тим, як приймати холодні ванни, льодові ванни 2 роки тому. І в цілому було більш-менш зрозуміло, як то все працює. І, звичайно, що там акцент більш на все, коли ти занурюєшся в холодний льодяний басейн, чи то бочка ваша. Там найголовніше це те, як ти дихаєш. Як правильно ти контролюєш і взагалі маєш під контролем своє дихання. Саме це тобі допомагає якомога довше сидіти там і в цілому отримувати задоволення. Є в нього відео на каналі про просто дихальні вправи. По суті, це ви дихаєте по таймеру, який в нього в відео. Він каже вам, коли затримувати повітря, дихання і відраховує скільки секунд. Коли я робив це останній раз 2 роки тому, було таке дивне відчуття всередині, якщо чесно, таке після вже. Трошечки покалювали кончики пальців і просто таке незвичне відчуття. Чому я вирішив це спробувати зараз? Хочу це спробувати саме на регулярній основі. Буду робити це завжди після тренувань, перед сном. Подивлюсь, чи воно допоможе мені взагалі покращити, наприклад, мій сон, моє відновлення. Да, в мене зараз немає там якихось важких і довгих тренувань бігових. Але якщо зараз я більш-менш відчую якусь різницю, можливо, в майбутньому матиме сенс додати ці дихальні вправи саме перед тренуваннями. Наповнити організм, мозок киснем перед, 20-кою або якимись інтервалами. І тоді вже теж подивитись, який буде результат. Давайте починати. This is a guided breathing session. Relax to the deepest. Lie down, sit down, whatever it takes. Relax. Are you ready? Here we go. Breathe in, breathe out.
Breathe in. Breathe out. In. Out. In. Out. Exhale in 3, 2, 1. Let it go. Round number 2. Це було дуже дивно. На першому інтервалі, ще як тільки я почав робити вдох-видох, в мене почали, знаєте, таке відчуття, як наче отак вуші почали потрошки холодіти. Потім на другому раунді, коли він сказав, що якщо у вас потихеньку якісь, знаєте, такі скорочення відбуваються в пальцях, я посміхнувся, бо як тільки він це сказав, в мене почались скорочення м'язів ось тут. Не знаю чому, може від цієї позиції, в якої я зараз лежу. Але це було дуже дивне відчуття. Третій інтервал вже був більш так нормально. Ой. Прикольно. Мені сподобалось. В нас в спортзалі є такий цікавий девайс. Називається, він медичний аналізатор складу тілу преміум класу. Це так штучний інтелект каже. Значить, його робота базується на тому, що він пропускає такий невеличкий струм через ваше тіло, і саме за допомогою цього струму він вимірює опір, тобто імпеданс різних тканин організму. Я вирішив зробити цей такий невеличкий тест, зафіксувати в яких я параметрах зараз. В мене немає якихось там грандіозних на це цілей і думок про це. Просто хочеться знати, в якому я зараз стані, в якому стані це мій організм на початок тренувань і в якому я стані буду перед марафоном. Щоб отримати максимально точний результат, потрібно не їсти, не пити. Обов'язково, якщо є можливість це все зробити на голодний желудок, зранку навіть не випивати воду, сходити в туалет, мати мінімальну кількість взагалі води в організмі. Саме тоді результат буде більш точним. Що він в мене показав? В цілому показав, що в мене непогані показники, я всюди всередині своїх показників згідно свого зросту і свого віку, але мені, звичайно, хотілося б трішечки покращити. Перш за все, я б хотів, щоб перед марафоном в Сіднеї в мене вже було 70 кг, а не 73,7, як зараз. І хотілося б трішечки скинути жиру. Зараз в мене 15,6, а хотілося б приблизно, можливо, 12. 12-11. Тож, подивимось, як воно піде, вдасться чи ні. Зараз в мене харчування таке і в цілому стиль життя. Я якби не заморачуюся, якщо чесно, цим всім. Їм скільки хочу, все, що хочу, ні в чому собі не відмовляю. Іноді я пропускаю вечерю, після тренувань просто випиваю протеїновий коктейльчик і лягаю спати. Але про харчування, про свої харчові добавки, які я п'ю, і все це більш детально ми поговоримо вже в наступному відео.